Сьогодні я могла приїхати до Слов'янська, я щаслива. Завжди в мене була мрія побачити степи, побачити Україну. І от Андрій якраз їхав, каже, та візьми мене з собою, мені ж цікаво. Він каже, окей, добре, поїхали. Так що я тут перший раз. Я багато побачила і багато відкрилося, знаєте, кругозір розширюється. Ти зовсім бачиш інакше життя, бачиш таких самих людей. У нас є стереотипи, а східняки, але це ви не ображаєтеся на нас. Це тільки тому, що ми до вас часто не приїжджаємо. А ви до нас приїжджаєте не в такий, знаєте, спосіб, там, щоб зустрітися. Ну, туристи – це одне. Прийшлися, походили, а якась така от зустріч, співпраця, обмін досвідом – оце дуже важливо. І тоді людина вже має час зосередитися на іншій людині, а не на архітектурі міста, чи на кав'ярнях, чи якихось інших розвагах. Відкрила для себе, наприклад, Слов'янськ, так? Стосовно того, що він виник 360 років, і що це купецьке місто, і що тут живуть люди, які хочуть змін, які розуміють, що те, що відбувається, і те життя, яке зараз є, його можна змінити, є можливості. І вони, і найважливіше, що вони хочуть це змінювати, вони дають своє життя, віддають, розумієте? Вони служать, хочуть служити, послужити іншим. Тобто це нова психологія. Я собі, можливо, так не дуже уявляла. Знаєте, для мене це була така сіра зона. Думаю, що ви сильні, ви міцні, вам просто треба трохи підтримати вас, і ви зробите. А якщо ми вкупі ще з'єднаємося, то ми перевернемо все так, як воно має бути для гідності людини. Вам ніц не бракує, абсолютно, ви круті. Але, може, менше досвіду маєте. Але ж, ну, та ж ми одна родина, ні? Ну, ми ж люди, зрештою. Маємо ділитися. Ми ж в одній країні живемо.